ми йдемо далі до Одеси. Зайшли кораблі НАТО. Як вони виглядають, побачимо прямо зараз. З нами відеозв'язком наш кореспондент Владислав Євжецьких, який готовий нам розповісти останню інформацію. Владе, ми тебе слухаємо. Мої вітання, Євген. Ще учора до причалів Одеського морського порту прибули 4 військові кораблі НАТО. Саме 2 турецьких, 1 іспанський та 1 румунський корабель. В них була назначена опівні зустріч з представниками військово-морських сил України. А зараз, як ви можете бачити, там прибуває оркестр та група військових, які охороняють, власне, самі кораблі. Хотілося також додати, що це перший захід військових кораблів НАТО у Одеський порт у 2021 році. Тому я передаю слово вам, студія. Так, досить так яскраво виглядає оця картинка. Скажи, будь ласка, Владислава, чи багато там є охочих сфотографуватися на фоні тральщиків? Євгене, ви знаєте, охочих небагато, оскільки сьогодні робочий будній день, люди працюють, в них, напевно, немає часу. Мабуть, до вечора тут буде трошки більше людей, але зараз, на жаль, небагато. Дякую, я тебе почув, але я думаю, що сам одразу після лайв-студії «День» поїду на морвокзал і подивлюся на те, як же виглядають кораблі НАТО. Досить цікаво буде не лише подивитися, але й сфотографуватися, тому що, ну, дійсно, така унікальна подія. Вперше у цьому році, нагадаю, до морвокзалу, до порту Одеси зайшли саме 4 кораблі НАТО, тому, якщо у вас є вільний час і з бажанням, можете, я думаю, що їхати на морський вокзал і зробити декілька світлин на пам'ять, можливо, навіть записати відео. Я думаю, це буде цікаво і вам, і побачити вашим друзям та знайомим. Також додам, що вчора неподалік Одеси військові літаки НАТО провели також навчання. Ну, ось так. Все найцікавіше, як ви бачите, відбувається саме в нашому місті.